не знаю, що це відбувається, але ми бачимо, що ці автомобілі поліції стоять абсолютно нові автомобілі біля обласної ради. Майдані Незалежності, раз, два, три, чотири, більше 30 автомобілів. Ми бачимо, що зараз стоять на Майдані. Він не їде. Володя, тут поставити. Що ви хочете? Прокоментували тут. А хто прокоментує? Що? Отримання автомобілів? Ніхто. Ми самі прийшли спитатися, що тут таке робиться. А там треба десь. Доброго дня, а хто може прокоментувати, що це? Ми ще не коментуємо нічого, бо тому що у нас підготовка. А це має бути якийсь? Це буде офіційне відкриття. Тут на 10-ту годину можете підійти, на 10-ту годину буде вручення автомобілів поліцейським офіцерам громади. Зрозуміло, дякую. А це за підтримки кого? Це, чи як? Ми в одній державі. Так, да. Дякую. Будь ласка. Завтра на 10-ту годину буде вручення автомобілів державі. Тобто це такий наглядна агітація, що порушень не має бути взагалі на даний час. Ми бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47. 47 автомобілів було нараховано, вручено буде
підрозділам нашої області. Нагадую, завтра на 10 годину почнеться захід по врученню автомобілів в області. Дякую. Це чудово, що влада працює, що буде здійснено такі речі. Значить, наша безпека буде захищена.